Всім привіт! З вами архітектор Олександр Радіщук. Сьогодні розповім про креслення плану будинку власноруч. Якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на канал, ставте лайки та продовжуйте дивитися це відео. Зверніть увагу, дане відео носить ознайомчий характер і не ставить за мету виконання креслення технічно досконалого з точки зору нормативів. Перш за все, нам слід визначитися з площею будинку. Для цього нам краще написати список приміщень з площею. Для цього рекомендую переглянути публікацію в блозі. Посилання в описі під відео. Після того, як ми визначилися з бажаною загальною площею, обираємо габарити. Наприклад, якщо ми бажаємо запроектувати будинок 130 метрів квадратних для двох поверхів, попередньо задаємося габаритами 9 на 9 метрів для першого поверху. Отже, для креслення плану будинку нам знадобиться папір в клітинку, олівець, гумка, лінійка, кольорові ручки або лайнери тощо. Попередньо задамося типовими розмірами стін для цегляного будинку. А саме 380 мм для зовнішніх стін, 250 мм для внутрішніх несучих стін та 120 мм для перегородок. Всі лінії ведемо тонкими без натиску. Наводити лінії будемо пізніше. Розпочнемо з нанесення конструктивних осей. Конструктивні осі відображають розміщення несучих стін та дозволять коректно розраховувати конструкції. Бажано сітку конструктивних осей розміщувати з кроком не більше 6 метрів, оскільки більшість конструкцій мають такі параметри. Далі наносимо огороджуючі стіни, а саме 4 мм в сотому масштабі. Обмежившись зовнішніми стінами, ділимо внутрішній простір на кімнати. Оптимальні пропорції приміщення в плані від 1 до 1 до 1 до 2. Розміщення кімнат відносно сторін світу рекомендую глянути в блозі, посилання в описі. Житлові кімнати розташовуємо на південну, східну та західну сторони. Інші стараємось розмістити на північ. Розпланувавши міжкімнатні блоки, наносимо двері 900 мм для житлових, 800 для кухні, 700 для санвузла. Для кращого відчуття масштабу та призначення приміщень можемо накреслити меблі та прилади. Далі, звіривши площі, можемо додати або відняти до основного блоку споруди виступаючі частини, такі як терасу, сходовий блок тощо. Площу віконних прорізів приймаємо від 1,5 до 1,8 від площі приміщень. Детальніше про визначення оптимальної площі віконних прорізів можемо дізнатися за посиланням в описі під відео. Також передбачаємо вентиляційні канали та димоходи. В кухні 2 штуки 140 на 140 мм, у санузлі 1 штука, димові канали котла та каміну 140 на 270 відповідно. Таким чином, нанісши основу першого поверху, додаємо розміри та осі. В кінці наводимо стіни товстою лінією. При бажанні можемо зафарбувати стіни у світлий відтінок таким чином, щоб читалися осі та розміри. Заготовку для другого поверху можна отримати, перебивши перший поверх через скло або кальку. Висоту приміщення приймаємо від 2,5 метрів, в залежності від пропорцій приміщення. Таким чином, ми отримуємо креслення будинку власноруч. Звісно, це спрощений варіант креслення, оскільки, щоб розказати більше, необхідно більше часу. Разом з цим, краще 7 разів запланувати і 1 збудувати, ніж будувати без плану і перебудовувати. Для планування рекомендую ДБН «Житлові будинки». Також не забудьте поекспериментувати з стилями, функціоналом згідно призначення тощо. Приклад проектного креслення згідно нормативів виглядає ось так. На завершення історії з життя. Оглядаючи креслення клієнтів, доводиться спостерігати такі типові помилки, як
диспропорції приміщень, недостатня висота приміщень, надто великі вікна, нерозуміння конструктивної схеми передачі навантаження тощо. Тому рекомендую читати довідкову літературу, консультуватись та перевіряти креслення у профільних спеціалістів. Дякую, що долучилися до теми створення креслень. Не забудьте поставити лайк, запропонувати тему наступного відео у коментарях. До зустрічі у наступному відео.